28 жовтня Україна святкувала День звільнення від німецько-нацистських загарбників. Покровська міська влада присвятила чимало уваги підготовці та проведенню заходів, приурочених до цієї дати. Так, мер міста Руслан Требушкін особисто вітав фронтовиків. В першу чергу голова відвідав оновлену раду ветеранів війни та праці. Там на нього чекали з нетерпінням. Потиснувши руку всім присутнім, Руслан Валерійович щиро подякував ветеранам за їх подвиг. Дорогие друзья, очень приятно видеть вас, собравшихся в этом уютном небольшом офисе. Хочу прежде всего поблагодарить вас за ваш подвиг, сказать огромное спасибо, что сегодня мы живем в свободной стране. Хочу пожелать вам всем мира, здоровья и долгих лет жизни. За вас! Зустрічі учасників війни у Покровську завжди проходять у щирій і невимушеній обстановці. Так і сьогодні за круглим накритим столом ветерани пили свої фронтові 100 грам та ділилися спогадами про ті важкі часи. Все было. Кстати, воевал я в пехотной дивизии. Как раз это была зима 44-45 года, всю зиму. Очень трудно было, а пехота, знаете, это на своих ногах. Очень трудно были переходы, трудные бои, холодно, голодно. В общем, страданий много было. Весна пришла, легче было воевать. Настрій у ветеранів цього дня був по-справжньому святковий. Та це й не дивно. Приємна компанія та ще й у затишному, відновленому після ремонту приміщенні. Саме завдяки увазі та турботі міської влади у них тепер є де проводити подібні зустрічі. На адресу мера Покровська звучали щирі слова подяки. Порадували шановних гостей ветерани й запальними фронтовими піснями. Славься, Родина святая! Славьтесь, милые края! Славьтесь, ветераны, победившие врага! Руслан Требушкін, поспілкувавшись з ветеранами, поцікавився їх самопочуттям, а також запитав і про нагальні проблеми. Вони просили мера Покровська дозволити їм збиратися в бібліотеці хоча б раз на місяць та організовувати танці. Для цього їм потрібен вчитель та приміщення. Керманичу міста не під силу було відмовити фронтовикам, тому вирішив – танці будуть. Неабияк були задоволені сьогодні ветерани, адже увага міської влади та їх підтримка була найбільшим подарунком для них. Им по 90, им по 80, но дух у них крепкий. Они поют, они участвуют в общественной жизни. Это люди высокого духа. Это золотое поколение Украины. И мы обязаны этому поколению, мы чтим его, любим и уважаем. Після ради ветеранів Руслан Валерійович вирішив відвідати учасника Другої світової війни, почесного жителя нашого міста Михайла Андрійовича Глобенка, який в першу чергу прийняв привітання від маленької Єви, яка сьогодні всюди супроводжувала свого тата. Поздравляю. С праздником тебя, дедушка. Поздравляю. С праздником, дедушка. Спасибо, спасибо. Сьогодні Михайлу Андрійовичу 97. Для нього назавжди в пам'яті залишаться спогади про важкі воєнні роки і про той внесок, який зробило їх покоління для нашого майбутнього. Медалі за отвагу дороже, ніж орден Красної Звезди або Отець війни першої степені. Медаль за отвагу, вона дуже цінна, важна. І коли мене спрашивают, що, які ви ордена, я медаль за отвагу. Никто не думал о том, что победа будет. Верили в каждый бой. Надо было выиграть каждый бой, каждую высоту взять, каждый населенный пункт. А о победе тогда это слово не употреблял никто. Після привітання Михайла Глобенка мер Покровська Руслан Требушкін вирушив далі. З квітами та солодкими подарунками приймали щирі привітання зі святом і ветерани війни та праці в Родинському. Тут також на гостей чекали з нетерпінням та дякували за увагу до них. Спасибо нашему поколению молодому, который не забывает нас, стариков, всегда приглашают. Они приглашают нас на разные мероприятия. Кроме этого, они приходят к нам и приходят к нам не с пустыми руками, а всегда и с чем-то, как говорится, вкусненьким.
Серед присутніх були й ті, що не змогли не висловити подяку за надану їм допомогу вдома. Адже часто ці люди звертаються до міської влади з різними питаннями і жодного разу їм не відмовляли. Я хочу винести благодарність Руслану Валерьевичу и Сергею Владимировичу. Большое спасибо за то, что они мне сделали ремонт в квартире. Сделали в подъезде у нас ремонт полностью. Полы покрасили, двери поставили новые, крышу покрыли. Все сделали. Спасибо им большое у всех жильцов нашего дома. Оцінивши стан приміщення Ради ветеранів Родинського, мер Покровська Руслан Требушкін вирішив, що тут потрібно приділити неабияку увагу ремонту і вже поставив перед собою та своєю командою першочергові завдання. В этом году нам удалось в городе Покровске отремонтировать ветеранскую организацию, то такую задачу ставим себе на Родинское на следующий год. Уверен, что выполним ремонт, и ветеранам будет намного приятнее и комфортнее собираться для того, чтобы обсудить какие-то свои насущные вопросы, пригласить нас, поставить нам задачи, какие нам необходимо решить, потому что коммунальных вопросов достаточно много, еще которых нужно решать. Ну, в общем, как бы получили задание, поэтому будем выполнять. Не забув керманич Покровська і про ветеранів війни району. Наступний візит цього дня був до села Срібне. Там мешкає ветеран праці Батрак Марія. Цього року жінка святкує 90-річний ювілей. Приймаючи щирі привітання та подарунки від мера, ділиться спогадами, як важко було виживати в часи війни. Скільки мені? 15 років було. За плугом уже ходила. Тяжело було. Трудна життя була, і голод, і холод, усе перенесла. Сьогодні ветерани зі зморшками на обличчях та зі смутком в душі згадують воєнні роки, а слова привітання молодого покоління зігрівають та радують їх серця. Героическими усилиями наши деды, прадеды завоевали победу у фашистских захватчиков. И мы обязаны, в свою очередь, чтить память погибших, чествовать наших ветеранов. Крайне важно сегодняшнее новое подрастающее поколение воспитывать в высоких патриотических ценностях. Хочется пожелать нашим ветеранам удачи, здоровья, долголетия, а нашей стране мира и процветания. Хочу, конечно, пожелать оптимизма. Верить в хорошее, доброе, светлое, потому что все мысли, они материализуются. Будете думать о хорошем, будет в жизни хорошее. Будешь думать о плохом, плохое будет приходить. Поэтому думайте о хорошем, хорошие мечты сбываются.